Нашу школу поїдають грибок і пліснява, а разом із тим забирають здоров'я у дітей, розповідають батьки учнів 64-ї школи на вулиці Петрозаводській. Після уроків фізкультури і кашель, і боліють постійно, тому що вонь в спортзалі, сирість, плісень – це все. І не тільки в спортзалі, це в класах, історії, в коридорах, потолки обшиті, тобто це все вздуто. На перерві діти бігають, дихають плісню в коридорі. На уроки фізкультури в спортзалі, і вона вже і в класах є. І діти 5 днів на тиждень дихають оцим всім. А це, вибачте, і ракові захворювання, і захворювання дихальних шляхів, і алергія, і все. Чиновники позбавлятися від плісняви у 64-й школі не квапляться. Кажуть, не екстрена ситуація. Родители безпосередньо говорять о том, що... Как-то может, потому что небезопасно с грибком ходить каждый день в школу. Там... Дети болеть не начинают. Для это, знаете, вот журналисты склонны преувеличивать некоторую информацию, которую у них получают. Дети из-за того, что в... Значит, спортивный зал не оборудован достаточными условиями, не болеют. Это не экстренная ситуация. Оцінити небезпеку для здоров'я в змозі тільки фаховий медик. Звертаємося саме до такого. Аліна Борисівна – лікар-пульмонолог. Перебування у приміщенні, зараженому грибком, за її словами, потенційно небезпечне. Особливо для дітей зі слабким імунітетом. Ураження слизової оболонки, верхніх дихальних шляхів, риніти, грибкові синусити, навіть астма для алергіків. Неповний перелік хвороб, які можна підхопити, дихаючи в запліснявілому приміщенні. В таких приміщеннях знаходитися длительно, займатися спортом не полезно, можно сказать, вредно. Почему опасны дети? Дети часто болеют простудами. После простуд организм ребенка ослаблен. Естественно, такой ребенок быстрее будет восприимчив к вот этой вот плесени. Если это крепкий спортивный ребенок, можно ходить в спортзал. То есть вероятность того, что он заболеет этим микозом, каким-то грибковым, глубоким, тем более редкость. Если у ребенка ослаблен иммунитет, приобретенный иммунодефицит, такого ребенка пускать нельзя. Діагностувати і вилікувати грибкові захворювання, зазначає лікарка, наразі досить непросто. У нас дуже складно діагностується грибок. Тобто грибок сімейства кандида в лабораторіях можна виявити. А от ту ж аспергілу, яка викликає тяжкі патології, є єдина лабораторія в місті, дуже залежна від тестів определених, і вона може сказати, що да, є аспергіліоз. Дітей лічити противогрибковими препаратами в принципі не можна. Всі препарати противогрибкові з 18 років. Як боротися з грибком у такого дитина? Лікарка закликає батьків ретельно слідкувати за здоров'ям власних дітей і при перших тривожних симптомах звертатися до медиків. Дитина часто боліє, немотивовано встає, головна боль, сонливість. Його перевіряють на наличие на носительство, допустимо, всяких бактерій. Все отлично, у нього немає. Необычной микрофлоры, только резидентная. Тогда надо посмотреть мазки из носа и зева на грибок. Это тоже важно. Вот. Потом, если у ребенка появляются немотивированные приступы удушья, а в семье нет, в принципе, астматиков, то здесь тоже надо определяться. Мы таким чином з'ясували и для себе, и для чиновників від освіти, наскільки безпечно перебувати у запліснявілих класах і спортзалах. Хай там як, а користь від таких занять доволі сумнівна, а шкода імовірна. Кирило Бережний, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.